Стою на порозі чогось дому. Ось ворота. Вон там подвір'я, всередині вже вода. Ось це буквально сходи. Вчора ось на цьому місці ми ще знімали до половини затоплені ворота і до половини затоплене подвір'я місцевих жителів Херсону. Як бачите, зараз ось лише видно краєчок даху від їх будинку, а ось на це подвір'я сусіднє ми вчора заходили, до них вода ще не підібралася, але зараз, як говорять сусіди, які живуть на вищій вулиці, тому що людей тут вже немає, вони виїхали, перший поверх в їх будинку вже затоплено, ось також ми цією стежкою вчора доходили ще туди до води. Як, ну, стежки зовсім немає, і рівень води ось просто з рівня моїх очей видно, хоча, ну, вчора дійсно там ще була трава, ще такої ситуації не було.